рішучі, мужні, сміливі працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, виходячи на кожне своє чергування, завжди готові до активних дій на благо нашого суспільства. Ми пишаємось нашими рятувальниками і дуже вдячні за ваш повсякденний труд. Хвалько Андрій Анатолійович, старший сержант служби цивільного захисту, командир відділення 33-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС України Дніпропетровської області. Почесною грамотою Дніпропетровської обласної ради нагороджується Донченко Олександр Миколайович, старший прапорщик служби цивільного захисту, командир відділення 44-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС в області. Тернопільський Віталій Васильович, старший прапорщик служби цивільного захисту. Каждую ночь мне снится вот это. Сегодня это, ну, можно сказать, бутафория. Но если ее сохранят лет 50, 100, 200 лет, это ей цены не будет. Наши будущие потомки будут удивляться, на каких дровах мы работали с вами. Так что памятник... Работа, я не скажу, что легкая, но опасность существует. Надо просто любить свою профессию. Ну и учиться, постоянно учиться.